Доброго дня, бандерівці! Ми з України, і ми продовжуємо грати у Attila Total War за антів. У минулій серії ми відбили наступ на нашу столицю, Археймар. Ну, це, по-моєму... Ні, це, до речі, не Київ. Чи Київ? Ні, воно десь таки на місці Києва, мені здається, чи ні? Так, по ідеї, це Київ. Тож, тут загинув героїчно наш король, бився як лев, але, ну, щось пішло не так. Ну, хтось командував з не дуже рівними руками, в полі ними, але то таке. І також ми відбили штурм Леополя, однак ті скотиняки повернулися і хочуть ще раз спробувати свої шанси. Проблема в тому, що у нас тут немає військ. Ось тут все, що є, це ось це. А шансів втримати місто з ось цим от збродом, я думаю, у нас небагато, але будемо сподіватися, що якісь шанси та й будуть. Наразі у нас в Белзі спокійно, у нас ще цей хід буде дебаф на втрати. Сподіваюся, на наступний хід їх вже не буде. І також є ймовірність, що наступний хід буде останнім для Леополя. Ну, подивимось, якщо щось, то ми спробуємо, звісно ж, з Белзу кинути сюди підкріплення. Однак, у нас немає грошей, тому зараз будемо намагатися в тих, з ким у нас добрі відносини, а це є Луги, це є Склавини і Венед, і ще Руги. Руги, в ідеалі можна було б з ними замиритися, пакт про ненапад, і відправити армію зайняти ось тут місто. Воно там з класними ресурсами, там самоцвіти. Однак, якщо ви, хто дивився минуле проходження, через те місто з нами Руги якраз таки в минулому проходженні і воювали. Тому не знаю, чи ні. Якщо ми з Ругами підпишемо пакт про ненапад, піде. Там дуже віддалене місто, і воно добре для торгівлі. Плюс там буде порт, що ми зможемо транспортувати наші товари далі. Так, добре, почнемо ми давайте з Лугів. З Лугами в нас добрі відносини. Виплати. Запросити виплати. 600 в помірний. Тут в Атілі оця от механіка клянчення грошей. Дуже весела. Там раз в кілька ходів можна... У них, напевне, немає. Ну, скільки мали, стільки дали. Венеда, я думаю, теж в дуже скрутному становищі. Але таки трішечки нам дали. Ми тут можемо зробити необоронний союз. Військовий союз. Ні, тут, напевно, немає такого, як інтеграція. Зробити данником. Ну, вони не погодяться стати нашими васалами. Ну, я б теж не погодився. Торговий і пакт про ненапад. Вони готові підписати пакт про ненапад? В принципі, можемо ризикнути. В принципі. Рейтинг сили в нас 54, він, в нього 10, ну він сильніший за нас, очевидно. Ми зазнали двох важких втрат в битвах. Я думаю, ми беремо торговий договір, договір про ненапад. І відправимо зараз армію з Белза на північ. Або ще одну армію наймемо. Зараз ми подивимося, що будемо робити. А ні, не хочуть. Бастарди, напевно, нам грошей не дадуть. Не дадуть. Відносини жахливі. І інші нам грошей не дадуть. Ми можемо спробувати поторгувати з грейтунгами. Ні, вони не хочуть. В них є стратегічні ресурси. У нас їх немає. Квади, можливо. Але квади довго не живуть, наскільки я пам'ятаю. Так, ми можемо взяти... Так, що в нас тут по... Падає згуртованість війська. Падає, причому, сильно. Ми можемо... Ось це дасть нам... Якщо ми її підійшлемо до армії. В принципі, ми і так все зробили. Це силу релігії нам посилить. Ну, це таке собі... Давайте ось це. Тільки там, здається, треба, щоб вона до армії приєдналася, тоді згуртованість буде рости. Мінус 11? А, скарб... Пацани, скарбниця не порожня вже. Ну, типу, там все нормально. Тут же навіть громадський порядок стабілізувався.
Так, господарка тут є. Тут ми розібрали якусь будівлю десь. А, ми рощу розбирали, тому що вона зжирала 20 їжі. І тут зараз будується поселення в Леополі. А, воно не будується, воно ремонтувалося, здається. Археймар, ну тут нічого ми не побудуємо. У нас, в принципі, є трішки фінансів. Але, певно, нічого не будуватимемо. Так, тут дається 16 їжі, плюс 25 додаткові їжі за кожний рівень плодовитості. Тут ще така фігня, що плодовитість буде падати, тому що там якийсь льодовиковий період у нас насувається. І от північні території будуть взагалі неплодовиті, і так буде вниз, вниз, вниз йти. І зменшуватись плодовитість буде територій. Тут десь пише плодовитість, зараз ми подивимося. Ось, відмінна плодовитість 5. Однак, вона буде падати. І це дуже-дуже неприємно, тому нам треба мати територію десь ось тут, де це не так сильно відчувається, і бажано ті території перепрофілювати під їжу. Да, я давно грав в Атіл. Останній раз я грав, коли ми з вами проходили кампанію за саксонців, чи за саксів, чи як він там, за когось з них. А після я не грав. Так, давайте ми ще перевіримо ось тут, що в нас робиться. Раз, два, три. Так, тут хтось з наших. А, цей не може бути призначений нікуди. Цей вірний, цей досить вірний, цей досить вірний. Ми можемо їх всиновлювати, до речі. До прикладу, їх. А чому це вигідно? Вони будуть тут, зможуть продовжувати наш рід. Ось цього можна прийняти в сім'ю. Всиновимо його. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Тут в нас едикт є, все прекрасно, все чудово. Гаразд. Завершуємо хід. Не завершуємо. Небезпечний рівень. Децимація недобре. Повністю не впаде. А отут впаде. Але генерал не мав би повстати, я так підозрюю. 10% її бійців, це 2,5 бійця, ну давайте. Тут ще бачите, видно, скільки перемог отримала армія. Тут одразу видно, яке отримування армії, тут видно всі бонуси, коротше, все шикарно. Отут вони над тим добре попрацювали, бо в Римі цього не так-то просто дізнатися, ці бусти і дебафи. Також не забуваємо ставити лайк, вподобайки, писати коментарі і підписуватись на канал. Пам'ятайте, що саме ваша активність буде спонукати мене продовжувати це проходження, тому що якщо рівень переглядів впаде менше 1000 і менше 200 лайк, вподобайок, то проходження ми будемо помаленько згортати. Будіни, що їм впало, куди і звідки, що вони оголосили мені війну, я не знаю. Але вони, будучи десь... он вони де. І йдуть на Белс. Йоптить. Оце жесть. Ай, красавчик. Отруйні стріли. 4 списоносців, 2 сокирників. Тут головне, щоб був нормальне планування міста. Погнали так от. Тому що якщо там жахливе планування міста, тобі армія не допоможе. Тут є якесь місто з жахливим плануванням десь довкола. Я тільки не пам'ятаю, чи це воно, чи це не воно. Де захищатися, ну просто жесть. А, ні, нормально. Нормально, нам лише ось тут треба тримати оборону. І ось тут прохід. А, я пригадую, як ми тримали оборону. Отут ставиться барикада. Вони, в принципі, тоді можуть пройти лише ось тут. Барикади вони будуть намагатися ламати, але це їхні проблеми. Єдине, що в них армія розділена. Отут штучний інтелект теж дуже прикольно штурмує місто. Він армію свою розділяє. Таким чином, щоб мені було набагато складніше тримати оборону. Дуже правильно, дуже розумні ходи він робить. Тож, армію я розмістив ось так. Ось тут загін списоносців, щоб вони сюди легко не пройшли. Тут лучники стоять таким чином, щоб обстрілювати ось це все діло. Ще одні лучники ось тут, у них всіх отруйні стріли. І одні лучники тут, також з отруйними стрілами.
Тут, де барикада, стоїть ще вежа, і тут ще я поставив списометальників, ну, вони там згодяться. Тут два загони лучників будуть рухатись туди, де буде більш потрібно. І ось це три загони в резерві. Два загони сокирників разом з нашим новим королем. І загін списоносців теж в резерві. Якщо щось, ми будемо пробувати відходити от сюди. Ось тут тримати оборону біля цієї вежі. Можливо, вдасться таким чином це зробити. Не знаю точно, будемо думати. Так, ці автоматично стріляють, ці теж автоматично стріляють. Тут велика проблема з формуванням ось цих от загонів, тому що ти коли ставиш загін в формацію, ти не можеш його нормально, бачите, він не рухає, він не тягнеться вже, все. Це не дуже приємно, тут з формаціями в АТІЛі велика проблема, але думаю, щось та й буде. А щодо вигляду гри, тут дивіться, проблема в АТІЛі, що вона дуже темна. А якості в нас проблема, небо. Тут якщо я ставлю максимальні налаштування, воно так собі. Тобто ось це от все стоїть, і дуже фігово виглядає оцей от колір. Не знаю я, що з тим зробити. Ну, будемо бачити. От. Першими біжать степовики, ну їх дуже дофіга, прям так з проходняка нас атакували. Жесть. Полководець з тої сторони. Степовики. А, це піхота. Два і три треба зараз буде контролити, щоб вони дарма стріли. Тут дуже важливо не витрачати дарма оці от отруйні стріли. Що ви зможете? Зможуть стрельнути. Ой, добре, ой, добре. Тут вони, коли добіжать, будуть сильно покоцані, пацани, вже. Так, конкретно покоцані будуть. Все, вони виздихують. Треба розформовувати, тому що вони не слухаються команд. Бачите, я їм дав наказ стріляти сюди, а вони ніфіга не стріляють, тому що вони згуртовані в загін. Отут проблемка є з цими загонами трішки. Б'ємо туди. Ви, пацани, бийте сюди, бийте по цих. Давайте. Тут вже нормально так пробили їх. Є, тих попали залп. Тут наші теж добре прострілюють всіх, так, гепайте туди. Всі відійдуть, коли буде потрібно, там все нормально, все налагоджено. Тут в нас є проблема з тим, що полководець не в ближній армії. Все, лучники побігли. Чому вони побігли, не ясно. Так, бойовий клич — це бойовий дух ворога, а тут байдуже. Ну, вони, скоріш за все, повернуться в бій. Очевидно, мали б повернутися. Так, ще залп і все. Є, все. Далі ми не можемо стріляти, бо ми своїх будемо заражати. Бачите, півзагону вимерло від отрути. Дуже гарна штука та отрута. Я пам'ятаю, вони нищать нам барикаду, але це не критично. Барикада добре стоїть, плюс їх ще вежа обстрілює, яку вони, по ідеї, не захоплюють. Та що ж ви біжите? Бийтесь, пацани, бийтесь! 19%. Луки, стоп. Пацани, по полководцю, полководець має загинути. Тут головне своїх не підбити, бо свої дуже легко гинуть від стріл. Отруйних також, прям дуже-дуже легко. Є! Ха-ха-ха-ха! Загинув воріженько. Загинув, засранець. Гепаємо туди. Пацани, сюди треба лучників вибити. Все, є, побігли скотиняки. Сюди. А в них що, ми свого підбили? І тут полководець, це ж треба така засада. Так, вежа залишилась цілою.
Пробиваємо туди. Полководця, я не знаю, де сховати, щоб він не загинув. Пацани. Так, ці відстрілялися, я так розумію. Ні, стоп, стоп, стоп. Б'ємо туди. О, так. Степові стрільці, це піхота. Це піхота з луками. Ай, гарно, ай, гарно. Б'ємо сюди. Полководця підводимо трішечки ближче. От сюди, щоб він допомагав бойовий дух підтримувати. Тут добре, все настрілюємо. Наших там трішечки продавлять, але це не дуже критично. Так, вежа наша, ті тримають стрій. Пацани, не кисніть. Ці луки сюди пробивають, ці пацани травлять, травлять їх, бачите? Отруйні стріли дуже чіткі. Так, тих ми зараз наздоженем, по ідеї. Ну, наші мають бігати доволі непогано. Пацани, у вас є чим стріляти? Нема чим? То вперед! Рукопашний бій, ваше все! А чомусь наші не можуть нормально стріляти. Так, б'ємо туди, пацани. Шикуємося, бойовий клич. Бойовий клич дебафить їм бойовий дух. Ми трохи підлі, я знаю. Будуйтеся сюди. Так, пацани, сюди, ви що ви там? А, все, тих вибили. Гепаєм туди. Все, тих лучників теж, тут ще важлива штука, їх треба вибити повністю. Бо лучники то страшне зло. Лучники потім дуже можуть нашкодити. А що, вежа не знищена, це як? Серйозно? А як так вийшло, що вона не знищена була? Гепаємо туди, це хто такі? Пацани, ви що там робите? Труємо, труємо їх. А звичайні стрільці найстріляють в кучу. А от труйні стріли найб'ють сюди. Воу-воу-воу-воу-воу, ви що? А як так, що вежа стала їхня? Я щось не зрозумів прикола. Я думав, це неможливо. Так, ми йдемо сюди, в наступ. Ну, ми гепнемо їм в спину, вони розбіжаться, це однозначно. Так, б'ємо туди. От, вони вже розбігаються. А плюс вони ще й гинуть від того, що ми їх траванули. Вони біжать і вмирають. Так, давайте, давайте туди. Сюди. Я б полководця кинув, але я боюсь його злити. А це генерал. Так, ви, пацани, рукопашний бій. Вогонь сюди. Так, ті там... Зараз розіб'ють їх дуже добре. Але тут рубанина. Дощ валить, наші стріляють, втрати шалені. І їх то не один загін, їх то дохіра, блін. Є, тих зломили. Намагаємося вибити якомога більше їх. Всі стріляємо сюди. А чому стріляємо? Нам по барабану, по великому рахунку, вже на цих пацанів. Це отруйні стріли, отруйні, валіть сюди. На своїх травим, правда?
Давайте, пацани, в принципі, ми мали б їх завалити. Лучники відійшли. Бажано не втрачати їх багато, бо ну, буде печально, якщо ми їх втратимо багато. Так, тут зараз буде гарний удар нашої. Бачите, ледь біжать. До речі, коли війська втомлюються, там дуже печальна ситуація з втомою. Війська менш ефективні. Так, ну в них має бути та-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 
Ну так зараз розбіжаться. Хух. Єее. Це була шикарна перемога. Хух. Знову криваве побоїще. Жах. Втратили 800 бійців з 1264, ну але їм знищили 1700. Тільки 400 залишилось. Дуже добрий бій. Щодо знищення будінів. Тобто так, ми втратили 3 загони повністю, на жаль. Але, дивіться, скільки втратили вони. Що саме важливо, втратили повністю загін лучників і купу-купу піхоти. Плюс загинув вождь степовиків, а це дуже гарно. Так, тут згуртованість впаде. Ми, напевне, візьмемо поповнення. Якраз те, що треба, бо якщо щось, не буде просто тупо ким захищатися. І в ідеалі цю армію треба було б добити. А ми не можемо це зробити. Оце зараз не дуже добре. Так, Дара Яваху загинув. Небойові втрати. Влада міцна. Воз'єднання. Гаразд. Так, все. Злетів дебаф на... небойові втрати. Тепер ми відновлюємося. Дуже добре, дуже-дуже важливо. Пацан прокачався, беремо сюди. Ось це беремо згуртованість однозначно. Тут важливо, а після бою згуртованість мала б відновитися. А, царські воїни плюс один, персонаж три, політика два. Царські воїни, воно починає діяти через раз чи що? Суддя. Ну, корупція теж дуже добра штука. Хавчик в провінції, боєзапас. Численість сухопутних військ, захист у ближньому бою. Я б, напевно, взяв таки ще поки що ось це. Рвіння, атака в ближньому бою. Так, беремо ось це. Бо без згуртованості нам триндець. Так, грейтунги, гуни. І грейтунги, скоріш за все, стануть васалами гунів. Будіни з антами. Там писали, щоб ускладнити челендж без оголошення війн. Пацани, тут оголошення війн не буде, бо війни будуть оголошені нам. Так. Берем загін сокирників. А що, ми тепер сюди атакувати вже не можемо. Нас тупо немає яким. І Роксолан, скоріш за все, це місто візьмуть. Єдиний шанс його врятувати, це відправити армію ось цю, але їй топати сюди два ходи. Два ходи, гаразд. Нас там, по-моєму, є якраз два ходи. Для оборони. Блін, це печально. Нам зараз виходити ще не варто, нам треба... відновитися якраз три ходи, щоб відновитися піде. Тут ворожа армія, тут ворожа армія. Ця ворожа армія добре покоцана. Але, на жаль, ось ця армія не може їх атакувати, щоб добити, бо... Бо в нас немає ким. От Белз гарнізон має, але теж. Одні лучники, а тут ще є вершники, тобто можна влетіти гарно. Ремонт. Леопольд, скоріш за все, ми втратимо, і доведеться його колонізовувати повторно. А разом з Леополем ми втрачаємо поселення, яке дає грошенята, і поселення, поля, які дають їжу. І жопа. Як недобре. Як недобре, як все зле, те-те-те-те-те-те-те. Ну я, блін, ну ніяк не витягнеш бій.
Їх тупо задофіга, ще й лучники і два загони найманців, бо тут, скоріш за все, теж найманці, і, скоріш за все, найманці-лучники. Не витягну бій. Я просто не найму достатньо військ для того, щоб витягнути цей бій. І плюс я з Белза не можу забрати війська, бо там буніде. Фігова ситуація. І знову ж таки, дивіться, звідси я теж не можу, бо тут Алане. Тому що якщо я заберу, Алани швиденько вирішать привласнити собі нашу столицю. То тут навіть найманців немає, як максимум це міг кавалерію найняти. Недобре, ой, недобре. А тут ми беремо ще сокирників, але толку нам з цих сокирників. Цих військ нам достатньо для оборони. Вони тут фіг прорвуться в місто, там місто зі стінами, там без шансів. Давайте ми тоді ось тут. 106, так, два загони списоносців, певно, треба буде, і буде добре. Будівництво в Белзі. А, ми можемо розширити місто. Розширюємо, нам все одно потрібна економіка. Беремо, о, майстерні ремісників. Чому майстерні? Бо вони дають гроші. Дім вождя дає громадський порядок, 225 культури. Взагалі, що він дає нам по факту? Їсть їжу, дає трішки грошей і дає гарнізон. Але гарнізон аж на третьому покращенні. Так, 225, тут 600 багатства, частокіл за друге. Забруднення буде давати, але 600 золота від культури – це аргумент, аргумент. Плодовитість – це не зараз. Багатство 30 і дозволяє наймати сокирників. Ну, сокирників я і так можу наймати, в мене ця будівля є. Тут можна би було слов'янські лучники і онагри, але ми лучників десь теж могли наймати, ні? Ні, лучників ми не можемо, ми ті, що маємо, тими і будемо воювати. Ні, будуємо ту будівлю, яка дає 600 золота. Бо без золота я ніфіга не зроблю. Отак, от ідинч і буде добре. Гаразд, завершимо ще один хід, ага. Ні, тут все росте, тут все гаразд, чудово. Та щоб їх шлях трафив? Та серйозно? Та за що? Це трендець. Це, блін, який це хід? П'ятий? Шостий? Шостий хід і нам оголосили війну вже гуни? Жопа. Луги нас хочуть трішки підтримати, дадуть нам за право проходу 900 золота, ми, звісно ж, беремо. Гроші наше все. Ха. Ті засранці взяли Белз в облогу. Курвиська, щоб їх шлях трафив. І що робити? І тут проблема, що я не можу зробити довбану вилазку на них, тому що я буду битися в полі. Тобто я не буду мати. Прикольно, ці от вилазки були реалізовані в Medieval 2 і 1 Римі. Коли ти робиш вилазку, ти реально виходиш з міста. Тобто ти можеш там якось, ну, маневрувати вже. А тут ти робиш вилазку, ти в полі. А в нас ще й дебаф за поле. Триндець. А що ти тут ніхіра не зробиш, блін? Що я їм зроблю в полі? Ніфіга? Хоча шанси нам показує, що є гра. Добре, в них військ нема. Гаразд. Варіанти. Варіанти нас невеликі. Нам треба їх відстрілювати і відходити. Причому першими варто відстріляти кавалерію, щоб вона відпала. Це можна... Так, як їх знищити? Їх можна знищити шляхом жертвування загонів гарнізону, списоносів. Тобто ми їх будемо лишати попереду, щоб вони стримували. І просто тупо купу розстрілювати воїнів нашими отруйними стрілами і відходити назад. І таким чином будемо потрохи відступати, відстрілювати. І тоді, можливо, в нас щось вийде. Тут ще добре, що в нас є два загони звичайних лучників. Вони в кавалерію вистріляли. Тут небагато вершників у них. Це трендець, я вам скажу. Це трендець. Гаразд, напевно, будемо робити саме так, але це вже буде у наступній серії. Тому
Ставте лайк, вподобайки, пишіть коментарі і, звісно ж, підписуйтесь на канал. Також в описі цього відео є посилання на Discord та Telegram-канал, туди також завітаєте. Ще величезна-величезна подяка усім людям, які є спонсорами каналу на Ютубі та на Патреоні. Величезна вам дяка. І також велика подяка людям, які донатять через Donate.ua і прямо на картку. Величезне-величезне вам дякую. Це допомагає клепати контент нон-стоп. За це вам велике-велике дякую. Я думаю, не тільки від мене, а й від всіх, хто дивиться ці всі відео. Тож, усім гарного дня, не забувайте підтримати Збройні Сили України. Слава Україні! Слава українським захисникам!